Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. У Чорткові в дорожньо-транспортній пригоді загинула 8-річна дівчинка. У Бережанах через вчорашню негоду вітер повалив декілька дерев. З приватної будівлі у місті знесло дах і скинуло білборд. У Бережанському районі в селі Вільховець дощем розмило дорогу. Зараз до села не ходять рейсові автобуси. У Чорткові в ДТП загинула 8-річна дівчинка і травмувалась її матір. На вулиці Шевченка водій Міцубіші Кантер виїхав на ртутний товар і наїхав на матір з донькою. Дитина померла до приїзду швидкої, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Водій автомобіля Міцубіші рухався по перехресті. Зі слів самого водія, в певний момент він втратив свідомість і, з'їхавши з дороги, виїхав на тротуар, де проходила жінка з малолітньою дитиною. Внаслідок зіткнення дитина загинула на місці події, а жінка з численними травмами доправлена до районної лікарні. На сьогоднішній момент слідчі встановили, що водій, який скоїв ДТП і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за подібний злочин. Ще у 2008 році він скоїв дорожньо-транспортну пригоду, в якій загинув також місцевий житель. Матір загиблої дитини після ДТП доставили у Чортківську районну лікарню із травмою ноги. Жінці зробили операцію, від подальшої госпіталізації вона відмовилась. Про це повідомив телефоном головний лікар Чортківської районної лікарні Роман Чортківський. Доставили маму до лікарні. У мами була травма, розчавлений перший палець стопи. У районній лікарні проведена операція, первинна хірургічна обробка рани, ампутація першого пальця стопи, формована культя першого пальця стопи. Мама, узнавши, що дитина загинула в категоричній формі, відказалася від госпіталізації і поїхала додому. Поліція направила водія до медзакладу, щоб перевірити, чи був він тверезим. Вирішують питання про затримання кермувальника, каже Сергій Крета. Станом на 14-ту годину відновили електропостачання в усіх населених пунктах, які були знеструмлені вчора через негоду, повідомила прес-секретар Обленерго Наталія Лисак. Наші кореспонденти о 14-й годині 30 хвилин були в селі Котів Бережанського району, де поспілкувалися із заступником голови Саранчуківської ОТГ, до якої входить цей населений пункт. За словами Івана Осадци, світла у селах Котів, Саранчуки, Рибники, Божиків Бережанського району станом на 14-ту годину 30 хвилин ще не було. Вчора вечором, коли почалася гроза сильна, і моментально до хвилин 5 пропало світло і пропав зв'язок мобільний. Значить, це була причина, що в Саранчуках вишка, значить, перестало живлення. Сьогодні зранку зв'язок з'явився, але світла нема до цих пір. Значить, звичайно, незручності людям, пральні машинки не працюють, холодильники, зокрема, в магазині. До кого звернутися? Я кажу, толком ми не знаємо, бо в РЕС дзвоню, вони трубки не беруть. До знайомих РЕС дзвоню, вони кажуть, що значить, їм табу не говорити, чи що. Я, зокрема, не знаю, в чим причина, чи в Коти, в Рибниках також світла немає, в Божикові немає світла, в Саранчуках не було зранку, хіба зараз вже є. І ми нічого не можемо людям пояснити, якось така закрита тема. У крамниці села Котів через відсутність електроенергії у холодильниках зіпсувались продукти, розповіла продавець Марія Луковська. Скільки воно може постояти? Ні, ну скільки, сутка чи ні? Ну та сутка навіть є і все. Морозиво то скоріше. Та морозиво вже все, йому гаплих. Морозиво вже вчора стало, вже нічого. Ось дивіться, все. Видите, все, ось дивіться, я зараз розкрию. Зараз я вам розкрию, є таке воно все. О 18:30 ми зателефонували до Івана Осадци. Він повідомив, що зараз світло є, але його періодично вимикають. Зазначу, вночі на Тернопільщині було знеструмлено 28 населених пунктів, у Бережанському районі 17, у Монастириському 7, у Борщівському 3 та у Кременецькому 1.
Також у Бережанському районі у селі Вільховець дощем розмило дорогу. Зараз до села не ходять рейсові автобуси. За словами начальника економічного відділу Бережанської районної держадміністрації Володимира Урдейчука, наслідки негоди на автошляху частково ліквідували за кошти з районного бюджету. Направили лист в Тернопільську обласну адміністрацію з проханням надати техніку та кошти для повного відновлення дороги до села Вільховець. Це дорога у село Вільховець Бережанського району. Вчора тут дощем повимивало каміння з дороги. Сьогодні частково за кошти з районного бюджету тут ліквідували наслідки негоди. Внаслідок вчорашніх зливних дощів, які мали місце на території Бережанського району, були такі дві черги в день о 16 годині і вночі о 23 годині. Фактично зруйновано дорожнє покриття на окремих ділянках дороги Бережани-Вільхівець, яка з'єднує село Вільхівець з районним центром. Це єдина дорога, якою можуть дістатися жителі села, приміського села до районного центру, і фактично вона була зруйнована через такі надмірні опади. Сьогодні з власними силами частково ліквідовано такі аварійно небезпечні ділянки, щоб могла можливість проїхати техніка. Однак є все ж таки ризик пускати рейсові автобуси за маршрутом Бережани-Вільхівець і відновлювати автобусне сполучення. Тому ми звернулися, підготували відповідні проекти листів на голову обласної адміністрації з проханням вжити заходів щодо виділення техніки, проведення хоча б планування роботи, планування дорожнього полотна і утрамбування ґрунтощебневого покриття для забезпечення належного проїзду. У Бережанах через вчорашню негоду вітер повалив дерева. Також з приватної будівлі у місті знесло дах і скинуло білборд. Це став поблизу вулиці Львівської у Бережанах. Тут вчора під час негоди вітер зірвав дах з приватного будинку і кинув його у воду. Злива почалась так різко, моментально, зірвався вітер великий. Отут діти маленькі були на наставі, вони не спіли втікати, коли вже дійшли, діти бігли, ми ще їх прихистили на офісі там. І сильний дуже вітер був і зірвав дах і кинув на це, він так би не зірвав його, бо він аж підняв його вверх чи через цю споруду перекинув і кинув на озеро. І та злива була десь, і до вечора була злива. Тут воно таке місце якесь пройшло буквально полосою. Біля ставу вітер повалив три дерева. Також вчора у Бережанах навпроти будинку культури у парку сильний вітер вирвав дерево разом з корінням. Зараз працівники місцевих ЖЕКів ліквідовують наслідки негоди, обрізають дерева та вивозять їх. Після негоди в Бережанах вирвало кілька дерев, які сьогодні комунальне підприємство господар ліквідовує, тобто робить порізку і забирає з місця, де вони росли. В одному місці білборд на перехресті вулиці Меліоративна і в сторону Підгаєць поламало. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Жоден медичний заклад області не підписав договір з Національною службою здоров'я, повідомив начальник управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Володимир Богайчук. За його словами, на Тернопільщині угоди не були підписані, бо не вдалося виконати усі вимоги Національної служби здоров'я. Зазначу, медичні заклади, які уклали договори з цією службою, будуть фінансуватися за новою системою, коли гроші виділятимуть на пацієнта. Ми на першому етапі не підписали в області, ні один заклад не підписав угоди. На другому етапі, це до 3 серпня місяця, ми, я надіюся, багато закладів підпише угоду.
І ті, які не встигнуть до серпня місяця, відповідно до того, який час запропонований Національною службою здоров'я, ми до кінця року 100% зможемо підписати угоду з Національною службою здоров'я. Які умови? Перше, це має бути створення некомерційного неприбуткового підприємства. Друге, отримання ліцензії. Тобто завдяки от таким двом речам ми можемо підписати декларацію. Які були в нас трудності? Трудності в тому, що ми не 100% забезпечені тим обладнанням, яке потребує сьогодні перелік, якраз наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує перелік обладнання амбулаторії. Через то ми змушені докупляти обладнання, тобто є перелік медичних послуг, які мають надавати амбулаторії, сімейні лікарі. І от через такі речі ми десь, от, скажімо так, в тому плані ми відстали. Тому декілька разів, наприклад, заклад подає на отримання ліцензії, їм повертають в зв'язку з тим, що десь того не вистачає там якогось обладнання, якогось інструменту і так далі, і так далі. От, і в зв'язку з тим, в нас от декілька, бувають такі заклади, що декілька разів подавали якраз на отримання ліцензії, а без ліцензії Національна служба здоров'я не може підписати якраз саме цієї угоди. Зазначу, реформу в Україні реалізовують у три етапи. За словами Володимира Богайчука, до кінця року усі медичні заклади первинної ланки області мають підписати договори з Національною службою здоров'я. За новою системою, фінансування цих лікувальних установ зросте у три рази. Сьогодні на сесію Теребовлянської райради приїхали близько 80 жителів Варваринців і Різдвян Теребовлянського району, педагоги сільських шкіл, учні та їхні батьки. Люди виступали проти того, щоб Струсівську загальноосвітню школу зробили опорною. На сесії побувала наш кореспондент Любов Гадомська. Позачергова сесія Теребовлянської райради розпочала роботу. Серед чотирьох питань порядку денного – утворення опорного навчального закладу Струсівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів імені Степана Будного. У залі присутні 26 з 36 депутатів. Голова районної ради Ігор Смільський зачитує звернення жителів села Різдвяни. Ми, батьки учнів Різдвянської ЗОШ 1-2 ступені, звертаємося до вас з питанням стосовно створення опорної школи на базі Струсівської ЗОШ 1-3 та створення філії на базі Різдвянської ЗОШ 1-2 ступені. Ми категорично проти створення такої філії і просимо від вас врахувати нашу думку. Батьки, учні та педагоги з Різдвян не погоджуються з перетворенням школи у їхньому селі на філію. Кажуть, з часом її можуть закрити і дітям доведеться добиратися до Струсова. Чи той автобус довго буде ходити? Тих трьох дітей буде возити. В нас закурив зимі дорогу. Якби не Теркон, Агро, в нас би ніхто не прогорнув дороги. В нас би навіть рейсовий автобус не ходив. На Островець діти ходять, приходять, вони мають мокрі ноги. Хто про наших дітей подумає? Начальник управління освіти районної ради Йосип Кацан запевняє, турбуватися батькам не варто. Школа в ступені не понижується. Школа залишається Різдвянська, Варваринська, другого ступеня. Так що мінімальний підвіз дітей буде до Струсівської опорної школи третього ступеня, хіба учнів 10-11 класів. Депутати висовують ініціативу навіть залишити ті класи, які є менше 5 учнів. Для організації підвозу в відділі освіти є наявні автотранспортні засоби. Це автобус 24 місця, а також газелька, яка має 11 місць. Оптимізацію навчальних закладів Йосип Кацан пояснює тим, що не вистачає грошей на фінансування потреб місцевої освіти. Я кажу, що мені бракує коштів. Аби зберегти школу у Різдвянах, голова місцевої сільради Любов Паславська пропонує співфінансування. Пізніше, як створиться філія, що таке нашу школу закриють, поскорочують вчителів, всі залишаться без роботи, і вони так на перспективу, вони тому кажуть, ми не хочемо цього. І я би вас просила, я як сільський голова з своєї сторони, я допомагаю школі, і якщо тільки поступлять до мене кошти, зі своєї сторони я постараюся заплатити, скільки можу, вчителям своїм. І прошу вас прислухатися до думки людей, бо бачите, що то воно не закінчується добре, то все.
Після двогодинного обговорення депутати одноголосно приймають рішення зняти питання з розгляду. Батьки та педагоги кажуть, таке рішення їх не влаштовує. Ми не отримали конкретного відповіді на ті питання, які ми задавали. І в нас є така підозра, що воно це питання може виникнути через 3 дні, через 10, через місяць, і знову до нього повернуться, і знову все почнеться спочатку. Ми не задоволені цим рішенням. Якщо піднімають рішення знову нашу школу перевести у філію, зробити філію, ми будемо перекривати дорогу, так як ми обіцяли. Це траса сполучення Тернопіль-Івано-Франківськ. Якщо без нашого відома рішуються певні питання щодо нашої школи. Для того, щоб створювати школу опорну, треба створити відповідні умови. Будуть умови, люди зрозуміють і сприймуть. Якщо не існує доріг, по яких довозяться люди, дітей планують довозити, якщо не існує нерозвинута інфраструктура, жодна, якщо є проблеми в людей взагалі в спілкуванні навіть в місцевому рівні, це не може бути мови просто про те, щоб люди розуміли вище начальство і йшли на їхні, ну, скажімо так, вимоги. Люди повинні бути одним цілим з районною адміністрацією і так далі. Керівник обласного управління Ольга Хома каже, закривати школи у Різдвянах і Варваринцях ніхто не збирається, адже у них навчається більше 25 дітей. Створення опорного навчального закладу дає можливість дітям навчатися в якісніших умовах. Я десь розумію батьків, які переживають про те, що цю школу чи іншу хочуть закрити. Насправді ніхто не буде цього робити, тому що це не на руку будь-кому. І якщо школа має достатню наповнюваність, більше 25 учнів, її не варто закривати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. І до новин спорту. Тернополянин Руслан Бригадир посів 8-ме місце на чемпіонаті України серед юніорів з літнього біатлону. Він спринтерську гонку дистанцією 10 кілометрів пройшов за неповних 24 хвилини, повідомив тренер спортсмена Назарій Бурик. Зазначу, змагання сьогодні стартували у Львівській області на навчально-спортивній базі «Тисовець». У них беруть участь 80 хлопців та дівчат з 8 областей України. Тернопільщину представляють 9 спортсменів. Це старт спринтерської гонки, виступає Івана Пазенюк та Діана Смолій. Дистанція дівчат – 7,5 кілометрів. Завтра у програмі змагань гонка переслідування на 12 кілометрів. За словами тренера тернопільської команди Назарія Бурика, виступатимуть Руслан Бригадир, Олександр Устенко та Юрій Крикунчук. Розпочинаються змагання о 10-й годині. Чемпіонат триватиме до 4 серпня. На цю годину у мене все. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня», а в сусідній студії вже є моя колега Лариса Михальська. Про що сьогодні говоритимете? Вітаю, Соломія. Сьогодні будемо говорити про соціальні контейнери, які встановили у Тернополі. Хто і для чого їх встановив, ми розповімо одразу після прогнозу погоди. Отож, дочекайтеся, щоб дізнатися більше. А ми з вами зустрінемось о 20:40. Побачимось.